Реставрація для реставрації, вона потрібна, щоб зберегти об'єкт, щоб зберегти цю будівлю, але для чого ми її реставруємо? Так? Що там далі, в дальнішому має бути? Що має бути в цьому прекрасному, я надію, що ви побачили його зреставрованим таким цьому палаці? І що ж ми там бачимо? Концепція музеїфікації – це взагалі велика науково-дослідна робота, яку ми маємо ще провести, але вже наше бачення ми хочемо сьогодні довести до наших колег, до реставраторів, до тих, хто сьогодні до нас приїхав. Так ось музеїфікація палацу Синявських – це складова частина музеїфікації усієї Межирівської фортеці, пам'ятки архітектури військово-паливкового призначення. Ми говоримо, що найбільший музейний експонат, найбільший музейний предмет нашого заповідника – це сама фортеця. І як ми зуміємо показати нашим відвідувачам ось цей наш найголовніший музейний предмет, так і буде враження про Межирівську фортецю. Ні, верніться назад. Таке буде і враження про нашу фортецю, і про наш заповідник. Через те концепція має два напрямки. Перший – це музеїфікація палацу як архітектурної пам'ятки, про що і Ігор Валентинович, його доповідь була практично ціла екскурсія по палацу Синявського, де нема ні одного предмету, ви знаєте, є пусті стіни, але є така історія, яка розказує нам і про архітектурні особливості, і про те, як відбувалася реформація на цих теренах, і як поширилися різні типи будівель і декору по Південно-Східній Європі. Ну і другий напрямок – це музеїфікація приміщень під музейні експозиції. Це про те, що ми будемо розміщувати в самих цих вже залах, цих приміщеннях. Сьогодні, коли ми були на екскурсії по палацу, ми дещо вам перевідкрили, і через те зачитаємо, я доповідь ще вкорочую. Добре, прошу далі. І так, музеїфікація палацу як архітектурної пам'ятки. Це передбачає розкриття архітектурних особливостей об'єкту, стилю, декору, хронологію будівельних етапів та первинне використання приміщення. Для цього необхідно залишити розкритими ділянки кам'яної та цегляної кладки, так як ми сьогодні дивилися там, де збереглися елементи 16 століття, продемонструвати техніку мурування вікон та дверей обов'язково, щоб наші відвідувачі могли побачити, та фрагменти залишків обігріваючих приладів, які були і діяли в цьому палаці. Це архітектурна частина, і дійсно ми тоді зможемо водити по палацу ще до того часу, як в нас не буде можливості розмістити там іншу вже наступну частину, але вже після реставрації ми будемо мати можливість проводити екскурсію, яка буде саме розкривати палац як архітектурну пам'ятку і розказувати про його історію. Наступну, будь ласка. Ну, це елементи ті, про які ми говорили. Ви бачите, це мурування, це 16 століття, це 16 століття. Ось саме ці елементи треба буде зберегти в інтер'єрах вже реставрованого палацу. Ну, а це ви бачите, що було до того, як ми розпочали протиаварійні роботи. Це такі величезні кучугури з сміття, завалені сміття і ті дерева, і душі, які розсвітали. Прошу далі. Музеїфікація приміщень під музейні експозиції. Вона передбачає висвітлення історичних періодів функціонування фортеці через історичний проєкт від особистостей до епохи, який надасть можливість розповісти про історію нашої держави за допомогою історичних постатей і незначних людей, які розбудовували наш край та перебували на теренах Межирівщини у різні часи. Прошу далі. До всіх історичних постатей відносяться представники родини Синявських, про яких ми сьогодні говорили, які нас об'єднують з Бережанами, перших одноосібників, власників Межирівського ключа. Це родина Чаплинських, власників фортеці та маєтків у 18-19 століттях. Вони були учасниками антиросійського повстання. Це Богдан Хмельницький, котрий був у ході військової кампанії битви під Піляцями 1648 року. Це і людина, герой двох континентів Тадеуш Костюшко, який перебував у Межигорі в 1790-91 роках.
Цей помост Карпатський, який у липні грудня 1917 року формував у Межигорі перший український корпус, прообраз українського війська. Прошу далі. Серед історичних особистостей, котрі бували в Межигорі та залишили на згадку рисунки, гравюри, фотографії були Тарас Шевченко, правда, вони не збереглись так само, як і по Кам'янцю, Наполеон Варда, Єфимій Сіцинський, Григорій Волгін, Євгенія Лопушинська. Саме долі цих людей пов'язані з нашим краєм і складуть основи екскурсії по залу палацу. Прошу далі. Ну, от, наприклад, це будуть зрозуміло, там буде ця гравюра, це знаменита гравюра, яка зберігається між іншим оригінал, який зберігається в Кам'янці в заповіднику національному. Я думаю, що ми її зможемо на якийсь термін та ж виставити, коли не відкривати експозицію. Оригінал виставимо в нас в залі в палаці Синявській. Прошу далі. І використання, як ми плануємо використати під експозиції, використовувати приміщення. Підвальні приміщення, вони сьогодні були, складаються з 8 кімнат, з яких 4 тупикові, в 2 знаходяться сходи, вхід-вихід та 2 прохідні. В підвальних приміщеннях планується розмістити експозиції інтер'єрів погреба льодовні, про яку ми сьогодні говорили, погреба для продуктів, погреба в'язниці, можливо. Ну, тобто, я думаю, без цього нікуди не дінешся. Замок завжди мав ще таку адміністративну функцію, як покарання тих, хто не слухався короля та власників. І погреба винокурні, де будуть зберігатися саме бочки і приладдя, які сюди завозили, а ми знаємо, що в підземеллях палацу знаходилися дійсно бочки з вином, які привозили сюди з Європи, і тут їх розвивали в ті пляшки і вже далі подавали, а оренда цих погребів йшла на утримання повітової школи, яку саме і заснував Чепторийський. Прошу далі. Ну ось, ви бачили ці підземелька, так вони гарно виглядають, мають таку гарну картинку, зрозуміло. Коли там буде інтер'єр, то буде цікаво для відвідувачів подивитися. Ось ми говорили, наприклад, про льодовню, там звідки зверху подавали продукти, а це могли бути і м'ясні продукти, це могли бути молочно-кислі продукти чи молочні продукти. Саме тут планується зробити такий фрагмент невеликий, це взимку завести лід, засипати його, присипати його соломою. І ціле літо там може стояти якийсь певний продукт, як зразок того, як на температурі там 4-5 градусів цей продукт зміг зберігатися в фортеці довгий час. Прошу далі. Перший поверх там, де ми були, це має теж 8 кімнат, яких 2 тупикові та 6 прохідних. Приміщення планується. Перше, ота зала, де висить картина «Битва під Віднем», об'єднана сходами з залою на 2-му поверсі. Потім, куди ми з вами заходили? Зала кухня, зала пекарня, зала аптека, лікарня, зала бібліотека стародруків і зала магазин винокурня. Імітація того, як то вино, яке розвивали в підземеллях, потім продавали для, ну, не для школярів, а для дорослого населення, яке ходило потім веселих у території фортеці, заважало навчальному процесу. Так, да, так. Побічитель школи жалувався Чорторийському на те, що ця винокурня заважає їм вести навчальний процес. Добре, прошу далі. Ну, знаменита ця картина, ви сьогодні її бачили всі, я думаю, саме там вона дуже гарно записана, враховуючи те, що саме Миколай Синявський керував гусарами, які в битві під Віднем розбили турецьку кінотку, і саме завдяки цій атаці була здобута знаменита битва під Віднем, і Європа врятована від Османської імперії. Прошу далі. Ну, план першого поверху, ми так як то, що ми говорили, що ми бачили, як він виглядав. І тут не всі елементи є, наприклад, всі елементи це планувалися побудувати, їх так і не збудували. А це, цих елементів, ви теж бачите, їх немає на тих фотографіях, які ми дивилися, їх немає. Є тільки ця частинка, що зараз ми і прямо проводимо реставраційні роботи. Прошу далі. Другий поверх – це презентаційний такий поверх, де дійсно жили власники фортеці, де бували ті знамениті особистості, які приїздили. Раніше ми дуже розказували, що сюди приїжджали царі, да? Що царські царі приїжджали. Зараз ми, чесно, в своїх екскурсіях на це не наголошуємо. Зрозуміло, з яких причин. Причин, я думаю, що
що цю фортецю не минали такі значні, кажуть, особистості, родини чи династії Романових. Це теж є наша історія, і не треба його боятися. Ну і в другому поверсі, який старається з низьких кімнат, з двох, які тупикові та шість прохідних, планується розмістити такі експозиції. Зала Синявських об'єднана сходами з залою на першому поверсі, там, де ми сьогодні були, де буде знаменита картина. Зала Чорторийських, яка буде розказувати про історію саме цього роду і про те, як вони приймали участь у антиросійському повстанні, як вони були за це покарані і в них були конфісковані їхні добра на поділі. Зала Богдана Хмельницького, і там буде розповідатися про те, як була підготовка до битви під Пилявцями, як ця битва проходила і яке значення ця битва мала. Зала Тадеуша Костюшки, людина, яка дійсно є героєм і національним героєм і Білорусії, і Литви, і Польщі, і Швейцарії, і Сполучених Штатів Америки. Людина, яка, можливо, в Меджибожі не зробила якихось таких видатних історичних, але людина, яка мала кохання в Меджибожі, і зрозуміла це, кохання війшло всі його описи, його життя, або його біографічні описи. І зрозуміло, ми навіть зараз на підставі цих подій наші колеги з кооперативного коледжу, інституту ставлять на таку виставу «Кохання Меджибузької фортеці», де вони розповідають про це кохання. Ну і зала Павла Скоропадського, людина, яка дійсно на теренах Меджибужа, на теренах польового табору формував перший український корпус, людина, яка була і гетьманом. Людина, яка мріяла по-своєму збудувати українську державу, людина, яка ще неоцінена, недосліджена, можна сказати, на сьогоднішній день, і різні про нього є відношення істориків. Але ця людина є частиною історії України, і дуже приємно, що саме Павло Скоропадський в Меджибожі проживав тут, спочатку сам, потім на нього і дружина приїжджала. І саме приємно, що в своїх спогадах він сам написав, що саме в Меджибожі він відчув себе українцем. Тому що він був одним із військових російської імператорської армії. А саме тут, в Меджибожі, він відчув, що в нього є давні козацькі коріння, що він з гарного роду і те, що можна самим будувати українську державу. Саме цю ідею ми хочемо пронести в ті експозиції, яка буде присвячена Павлу Скоропадському. Прошу далі. Ну і принципи побудови експозиції. Зали заповнюють, так як в нас немає оригінальних речей 16, 17, 18 років, зали заповнюються репліками, копіями картин, меблів, опалюваних пристроїв, світильників, посуду та іншими предметами інтер'єру відповідного періоду. Активно використовуються копії тогочасних документів. Ну, наприклад, такий документ – це надання Меджибожу Магдебурзького права Синявським 1593 року. До сьогоднішнього дня буквально ми не знали, де знаходиться ця грамота. І тільки завдяки нашим науковцям ми віднайшли у фондах Кам'янець-Подільського музею заповідника. Виявляєте, вона до сьогоднішнього дня. Ну, покажіть далі. Так, це Марія Софія Синявських, який портрет знаходиться в Польщі. Далі. Ось ця грамота. Адама Єроніма Синявського містечку Меджибожі. Було травня 1593 року підтверджена Марією Софією Синявською. Уявляєте, ось тут написано, що Меджибожа, і це зберігається в Кам'янці. Так, ну ми теж плануємо в наступному році буде 425 років, як Меджибожу надали Магдебурзьке право. Ми будемо просити адміністрацію дирекції Кам'янець-Подільського музею заповідника на один день виставити ці документи. А там не тільки ця грамота, там ще є три грамоти, які надавали права цехам. Цехам і жильським цехам. Ми плануємо, надіємося, що на один день ми виставимо цю експозицію, а копії цих документів будуть прикрашати залу Синявських, де дійсно є оригінал документа, який показує і підтверджує те, що Меджибожа в 1993 році, 2 травня, було надано Меджибожське право. Ми виступаємо з ініціативою зробити це днем містечка Меджибож, тому що 2 травня якраз замінить нам перше 2 травня радянське, і якраз буде можливість гарно відсвяткувати цей день. Прошу повернути на шиніння назад.
В перспективі вже це буде перший етап, коли будуть виконані, зроблені ці копії, картин, меблів, опалювальних приставів і тому подібне. А в перспективі виконати манекени історичних постатей та розмістити їх так, щоб вони повторили зображення на картинах. Ну, наприклад, от як Марію Софію наступний. Ну, так, десь в такому плані її зробити копію, так, і десь там розмістити на фоні текстур. Або далі, прошу, ще далі. Або, наприклад, родина Синявських, теж зберігається картина в Ільянові. Ось там є інтер'єр, можливо, цей інтер'єр послугує інтер'єром нашого музейного залу. Так буде представлена маленька, буде картина, а перед картиною будуть сидіти листа Вадима Синявських, яка дійсно розбудувала Меджибіський ключ і зберегла цей замок для наступних поколінь. Прошу далі. Ну, або, наприклад, Август Чахарийський, такий гарний, так, ще тиші. Я думаю, що теж можна використати це при тому, як ми будемо робити манекени. Такий принцип зроблено, наприклад, в Білорусі, да, в Білорусі, там десь які бували, ні, не бували, то в Польщі, Дружин. Є там відбудований палац, і теж в залах того палацу вже є манекени тих власників, які є, і дуже гарно виглядає в інтер'єрі, коли ви приходите і можете навіть побачити, хто був володарем і що зробили ці люди, зробили для історії своєї держави і для розбудови краю. Прошу далі. Ну, це та поштівка, яку ви показували Вероніка Григорівна, це вийде з двору. Ви бачите, що тут на території були теж ще будиночки, а там далі були вже військові приміщення, це початок 20-го століття. Ось так концептуально ми бачимо використання палацу після того, як там будуть проведені реставраційні роботи. Крім того, ще один із таких методів, це буде, крім ось залів іменних, скажімо, чи персоналів, буде експозиція, яка обов'язково буде розповідати про історію самого палацу. Про те, де виник стиль таких палаців, як він поширився по Європі, як він відбував, як він потрапив на Чебіж, і які метаморфози відбувалися з палацом. Зрозуміло, що в 16 столітті він був трошки інший. І ось ті псевдоготичні вікна, вони були зроблені тоді в середині 19 століття. І ось ці всі метаморфози будуть показані в процесі музеїфікації цього приміщення, палацу. І це буде окрема екскурсія, яка буде розповідати нам ще одну частину історії Меджибіжської фортеці. Дякую за увагу. Якщо є запитання, то прошу. А ось якесь буде, оці 19 століття, там була ще не знаю, куди в Чорторийських чи до Скоропадських, чи взагалі не планують його показувати? Ні, воно буде показано, в процесі історії самого палацу. Тому що є плани до того, який він був і як він планував його перебудувати. От саме цей момент і є документ, де він пише міністру освіти, що він пропонує зробити ковідову школу. Це є копії цих документів, теж буде демонструватися. І саме для нас дуже цінно цей момент, тому що коли він заснував школу, він при ній зобов'язався зробити бібліотеку і музей, бібліотечний музей. І я вже жартома кажу, в 2019 році ми можемо відзначити 200-річчя першого музею у стінах Меджибіжської фортеці. Принаймні на ньому. Ну так. Бо це є документ на початку 20-го століття, що був музей, але в самого, поки ще Таринського я цього не знайшов, але документи опрацьовуються ще. Прошу, пані Інна. Запитання таке, можна російське? Так. Пані Інна нас карту історію архітектури. Жилье для обслуживающего персонала, то есть вот того, кто работает
подвальных помещениях. Уровень первого этажа, вот если взять, например, музей во Флоренции, и вообще вот все палаццо, первый этаж это был этаж, ну, как бы прием, да, то есть торжеств. Я в уровне этого этажа предлагала бы вам размещать такие гетманские комнаты, приемные, там всевозможные геральдические залы, как это принято в Европе, именно первый этаж, потому что всегда... Ева, ну, приключим опять же комнаты. Да, вот. А, например, третий этаж, верхний, это этаж вот спальни. Там можно сделать женскую спальню, мужскую спальню, можно там сделать какой-то персональный личный кабинет, библиотека. То есть вот немножечко вот этот вот... Кабинет директора. Нет, вот именно вот уровень первого этапа сделать наиболее респектабельным, потому что вот, например, видите, у вас на первом этаже идет пивоварня, да, ну вот первый этаж главного зала, да, ну потом пивоварня, кухня, ну вот... И магазин. Может быть, знаете как, вот именно вы говорили, там, зимние помещения, вот я говорю, грязник, да. Может быть, сделать их рядом, там, где Барбакан, и так и дальше будете вы это представлять. А там все-таки в подвальный этаж заложить вот это у меня пекарня, вот вина, вот тут именно всю хозяйственную часть замка. Нет, ну, смотри, вы же видел, мы по цене, например, не можем сделать кухню или тем более жилье для обслуги, потому что вы видели, какая там температура, и там человек, если поживет. Ну, они там так и жили, кстати. Я не хотел. Нет, вы не забывайте, у нас еще флигель есть, у нас же еще флигель для обслуги есть, как отдельное помещение. И вот там все подсобные помещения будут размещены в флигеле. Может быть, да, может быть какой-то флигель, но непонятно ему быть назначение, уже туда вынести аптеку, магазин, вот какие-то такие. А все-таки первый этаж – это королевский этаж, это вот гетманский этаж, это вот парадный, вот с бархатными шторами, этот золотой, вот он рассматривается обычно вот цельно. Там нижний, верхний, можно что-то там не сделать. А вот этот этаж, он везде в европейских музеях, он представлен, вот именно ренессансного периода представлен. Ну, как раз наши реставраторы предложили нам сделать вот это, совместить первый и второй, чтобы мы сделали большой объем. Сам дворец небольшой, и видите, большинство комнат, они небольшие. Когда еще будут вот эти своды, когда будут своды, эти комнаты еще станут меньше, и мы же здесь, видите, везде есть по 8 комнат. Мы дали, например, только предположительно по 6. А что в остальных? Это, да, это действительно, возможно, там и будет Мюнц кабинет, возможно, там и будет графический кабинет. То есть фантазия пока не ограничена. Для этого мы сами собрались. Да. И действительно, мы будем уже после проведения этих работ видеть, насколько эти залы действительно могут быть презентабельны для того, чтобы... Например, если соединять вот некий комплекс реставрационных работ, да, и как это здание должно выглядеть, именно на какой период проводится реставрация, вот может быть, сделать несколько слепых окон, оставить где-то вот такие пока геометрические совмещенные с прямоугольными проемами, то есть оставить, показать, не все делать одинаково, вот оставить некоторую часть, чтобы показать вот эту разницу периода строительства, вот все-таки было так, а мы вот сейчас реставрируем, они будут соответствовать там начала 19 века. А если появляется вот этот вот действительно атик, это в принципе вот подобного типа атик, называется, он означает принадлежность к гетманству. То есть вот это фактически вот это вот баракальная разрезна круга на половинке, это прием барокко геометрических построений, именно начиная с середины 16 века. То есть Ренессанс не пользовался подобными построениями, Ренессанс больше пользовался ордерами, масштабностью и так далее, вот если на квадратурой. Вот. Но вот такими барокальными разрезами круга это середина 16 века и далее это Каманте, это Бернини, это вот все, что было связано с Италией, действительно. Вот. Но оно пошло по Европе, и оно пошло как раз вот на восток. В общем-то, подобные сложные атики использовали представители либо королевских семей, либо гетманов, либо что-то. Это именно
именно такой тип атика, потому что это говорило о некой короне на здании. То есть это вот коронная часть здания, она вот действительно, если говорить о вот красивейшем этом атике, то, наверное, вот как бы на первом этаже нужно взять мощнейшую такую комнату приема. Гетьманскую приема гостей. Як Філіпова ходила на гетьманську залу? Обязательно зала приема у нас должна быть, потому что, скажем так, все события, которые проходят у нас на территории местечка, ясно, что самое лучшее место – это крепость. Самое лучшее место в крепости будет гетьманская зала Паласа Синявский. Для этого мы хотим это сделать и действительно дать большой объем, возможно, будет только так, не делая перекрытия между первым и вторым этажом, там, где вот картина висит. И действительно, и убрав перегородкой, даже если она когда-то была, то есть сделать большой такой объем, и тогда будет вот, действительно ощущение вот этого большого парадного такого помещения, где будут и штандарты, где будет и оружие, где будут и большие картины. И мы сегодня видели, как вот в этом пространстве хорошо выглядит вот эта большая картина, где в других местах просто уже невозможно сделать. Ну, разве что здесь еще можно повторить. Там по центру вода выведена вот на торец по центру, и там есть специально такое большое окно, которое потом вам покажу. Там уже структура. А вот посмотрите вода. Вот фрагмент проекта реставрации Павла Сусенявского. Вот эта картина висит почти на том же месте, где мы говорили. На второй этаж будет вести вот эта лестница, и сам уже Гетьман сказал, будет на втором этаже. Вот так мы видим этот проект. Там, где мы с вами будем. Немножко лестничные, вот эти лестничные колонны Ренессансу не соответствуют. Они более поздние, довольно, ну, совсем. Но это просто проект, и поэтому сам процесс, да, концепция музеификации будет разрабатываться как отдельно совсем проект. Это просто такой, наши реставраторы нам сделали подарок и свое видение использования вот этого помещения. Действительно, мы здесь имеем большую высоту, сколько там, 9 метров высоты имеем, да, и очень большой такой, вот этот, до карниза 11 метров. Даже 11 метров, и вот эта лестница, которая тоже вносит свою какую-то парадность такую, ну и, естественно, вот на втором этаже, именно там и будет сосредоточена основная композиция гетьманской залы, а в других комнатах, где поменьше, мы так и планировали, там даже были сделать спальню, например, Синявский, и там будет маленькая копия гробка Анны Синявской, например, которая в Валаевском замке. Там еще что-то, то есть такие уже больше, даже когда возникает вопрос, извините, а где в замке были туалеты? Мы говорим, что туалетов таких мы не нашли. Быстрее всего это были ночные вазы. Мы достаем из вот этой кровати большую ночную вазу, показываем, как происходили эти все моменты, даже такие моменты. Ну а есть вообще коммерческое использование, например, есть такие предложения сделать действительно спальню для молодоженов, которые вот там венчаются, женятся, и здесь вот в крепости, в дворце, они могли бы снять себе номер на одну ночь, на первую брачную ночь снять бюджет. Возможно, и такой нюанс, когда будет рассматриваться, хотя бы пока это не рассматриваем, но и такие варианты возможно, поэтому ясно, наша экспозиция должна дать ответы, я думаю, там есть несколько частей, есть личности исторические, которые здесь были, есть архитектура, а есть утилитарное использование этих помещений. И к ним относятся, вот как какие были отопительные приборы, да? Какие были печи, какие были камины,
Вот та керамика, которую мы собираем сейчас во время раскопок, она станет в основе реставрации вот этих печей, которые были там голландского типа, других типов, на разные темы, на 16, на 17, на 18, на 19 тысяч. Потому что в 19 веке это были просто белые капельки. А до этого был зеленый, а до этого был полихромный. И вот это все нужно будет, но это будут этапы. Первый этап мы делаем реставрация, и там фрагменты то, что осталось от 16 лет. Это уже экскурсия, которую можно проводить без одного, это вот главный уже музей экспонатки. Следующее, это идет экспозиция копии картин, там, мебели и прочее. Следующее, это уже когда будут манекены, которые будут представлять тех, кто действительно здесь жил и бывал когда-то. Хорошо, но вам спасибо, и вот это замечание, да, это надо учесть, потому что пока мы это еще как бы не прорабатывали этот момент использования. Я видел несколько, даже, например, не знаю, что уже, да. И це найстрованіша частина вже потрібно дивитися, якщо ми тільки беремо сам палац, беремо мову, але потрібно знову зробити. Місце, якраз і виходиться на назву, ми вже тут саме. Ні, тут вже не треба. Поки що історична експозиція залишається, і вона функціонує, і там розказується, чому Неджибіш називається Неджибіша. Крім того, розумієте, що по великому рахунку сама концепція музеїфікації фортеці, вона, наприклад, забере етнографічний зал. Можливо, забере цей художній зал. Тут мають бути стояти, наприклад, в тому залі, в цьому стояти дві армії. З тої сторони це козаки, які йдуть табором, а з цієї сторони має стояти полк пікінерів, потім за ним полк мушкетерів, а за ними має стояти бригада гусарів. Це все має бути манекени, людський зріз і живі конеки. Коли він дідуш заходить, він бачив, от як сходилися в 17 столітті дві армії сходилися. Це ж не те, що зараз нас гранатомета стрілюють їх. А вони тоді бачили один одного і йшли один на одного. І показати історію розвитку військової справи від найдавніших часів, а це, можливо, і Римська імперія, залишки, які там предмети знаходяться в нас на території, до 19 століття, там, де в нас буде, наприклад, в офіцерській вежі у нас має бути на нижньому поверсі панорама Біловецької битви. Ми надіємося, колись вона там буде, а на другому поверсі буде офіцерське собрання періоду кінця 19-го, початку 20-го століття, тих самих і Актинських гусал, тобто саме 48-го Одеського піхотного полку. Саме історія частини Неджибіша буде розповідати про цей період, коли Неджибіш відносився до військового відомства. А Барбакан і Донжон вже були? Барбакан і Донжон будуть, Барбакан буде відбудований як арсенальне приміщення для зберігання зброї, там виставка зброї. А сам бастіон це будуть тільки бойові галереї, які дадуть можливість людині побувати на всіх ярусах, така висота теж 13 метрів, піднятися до того на другий ярус. Ну і біля бійниць там буде певна зброя, яка використовується в той час. І людина сама зможе взяти цю зброю, прицілитися, відчути себе з тим, хто захищав фортецю. Це буде все на цепах, щоб людина не забрала собою гармату чи мушкет. Так, теоретично і мрії, бачите, великі мрії, наші мрії, ми бачимо, що ми хочемо, так. І слава Богу, зараз працює така команда, яка дає можливість адміністративно залучити фінансовий ресурс з нашої області. Науковці працюють над концепціями реставрації і музеїфікації. Реставратори наші працюють над втіленням цих проєктів життя. Я думаю, що дійсно після багатьох років забуття знову до Неджибіша повернулися ті руки будівничі, які відновлюють палац Синявський. Одну дійсно найдорогоцінніших елементів нашої фортеці, хоча вона нам вся дуже дорогоцінна, і ми ще не знаємо всіх таємниць навіть цієї фортеці, але щорічно ми відкриваємо якісь нові елементи, так як от в минулому році там відкрили, чуть-чуть відкрили таємницю в'їзного мосту. Ми ще не знаємо, що там ще є, тому що дослідження буде продовжуватися, але ми вже знаємо, коли закінчуються всередині реставраційні роботи, тоді ми відкриємо ось той прийом, який зараз.
зараз закладені, і зробимо підйомний міст 4 метри довжини, який дасть можливість відтворити, як дійсно оборонялася фортеця до початку, до середини 19 століття, як був обладнаний цей міст. Ну і той проєкт, що ми говорили, що відкриється цей театр, щоб люди могли прийти потім просто, побачити, як була облаштована все ж ця інфраструктура. Так, добре, ми – це наші мрії, це наші мраження, і я думаю, що працюємо над цим, але про те, які роботи зроблені, що зробили наші реставратори, я хочу надати слово Сергію Олександровичу, який розкаже, що вдалося зробити за цей короткий час, а час був дуже дійсно короткий, і прийшлося приймати дуже багато серйозних рішень. Дати указочку? Немає. Первое знакомство у нас произошло 10 лет назад. Мы с Петром Михайловичем были здесь, в экскурсии, случайно проезжали, ну и сам палац выглядел еще более-менее уже зруйнованный, аварийный, но ну, узнал страшное состояние, в котором мы его 2 года назад увидели после того, как рухнула, по сути дела, западная стена. Значит, на момент обследования замка, значит, честно сказать, было даже страшно туда войти. И не знали, как пройти по этому объекту. Вот. Потому что, ну, в принципе, любой фан, фотография его первоначального вида, если с птички было, люди увидели, в каком состоянии было. Да. Значит, состояние было крайне аварийное, скажем так. То есть есть аварийные объекты, а это крайне аварийные. То есть там такие участки, что буквально один кирпич можно было зацепить, и могло рухнуть стена, и люди могли погибнуть. Да, ну вот фактически вот этот элемент, он показывает общее состояние здания. То есть находиться на объекте было вообще крайне небезопасно. Значит, была поставлена, тем не менее, задача выполнить консервативные работы по этому объекту. Значит, основной нашей задачей было это удержать наклоненную практически на 1 метр стенку главного фасада. Значит, было принято решение выполнить металлические конструкции, которые вы видите, с натяжными элементами, шпильками, которые практически удержали эту стенку, и мы попытались ее натянуть, но она пока не поддается. Поэтому мы ее зафиксировали в том состоянии, что есть. Основная задача была удержать эту стенку, дальше разобрать все завалы по зданию и выполнить в постоянных конструкциях металлические фермы с временной крышей. Ну, в ходе реставрационных работ, в принципе, вы выходили сегодня по объекту, нам, в принципе, это удалось. По некоторым конструкциям были выполнены просто уникальные работы. Значит, там в центре здания, вы видели, там у нас был вырвал проем. Значит, здесь, наверное, нет таких фотографий. Значит, были выполнены специальные индивидуальные фермы с остальными тяжами, которые подхватывали элементы стены. Практически 20 тонн натяжными канатами нам пришлось подтянуть, зафиксировать и заложить этот проем. То есть, в принципе,
принципе, это одно из уникальных инженерных технических решений, которое было принято на этом объекте и выполнено в модуле. Значит, аналогов в Украине не было. Ну и, в принципе, очень многие работы, которые здесь выполнялись, они выполнялись по строгим соблюдениям инженеров по технике безопасности, выполнялись аккуратно, и я вам скажу, что такого уровня работы профессионально было сделано, и у нас в Украине можно на пальцах пересчитать. То есть аналогов выполнения противолинейных инфраструктурных работ здесь практически не было. Даже люди, которые делали металлические конструкции, фермы, это Киевский инженерно-строительный институт, Белов Ирин Дмитриевич, когда приехал после выполнения всех работ, сказал, что он будет фотографировать, делать, и это работа ни одной кандидатской диссертации по выполнению работ по противолинным консервационным работам по этому объекту. Надо еще добавить, что все в зимний период проходило. Это проходило в зимний период, в сложных условиях, но тем не менее задача была выполнена, я считаю, что выполнена успешно. Нам даже сняли. Да. А где Ленинград, что же? Пенка? Это у вас неправильно. Дальше у нас планируются реставрационные работы. Ну, по реставрационным работам Вадим Евгеньевич, главный архитектор, может тоже сказать красиво, что планируется. Добрый день, Евгеньевич. Прошу вас зал, у нас уже ми вже переходимо до якихось майже практичних рішень, і дійсно саме ви, саме завдяки вашим інженерам. Я вже не знаю, що треба додати до того, що ви сказали, дуже багато і дуже. Правильно. Значить, першим завданням на цьому об'єкті було зробити першочергові протиавлійні роботи. Ми цю роботу зробили, проєкт, робочий проєкт цих протиавлійних робіт, захистили його в експертизі Міністерства культури, отримали дозвіл на будівництво і зробили те, що ви сьогодні бачите. Другий етап великий – це проєкт реставрації з пристосуванням підземних приміщень. Цей проєкт також розроблено, погоджено в усіх установах і передано замовлення. Тобто далі це вже буде організаційне питання, фінансування і так далі. Концептуально ці рішення приймалися разом з нашими науковими керівниками. Фірма грала всі партнери. Це ви бачите тут на цій експозиції. Ці рішення були також хмельницькі управління культури захищені свого часу. Тобто виконано це. Були в процесі розробки певної документації в комплексі наукових дослідження, що дуже важливо, починаючи від обстеження геологічних умов, гідротехнічних умов, тому що річка велика поруч, стану фундаментів, стану конструкції існуючої будівлі, хіміко-технологічні дослідження, обміри, архітектурні дослідження. Все це знайшло відображення у певній документації, комплексна документація вся є. На основі цих комплексних досліджень було розроблено концепцію реставрації. І ця концепція, вона на сьогоднішній день вона включає в себе першочергові протиаварійні роботи, але на розвиток і на втілення в життя цього проєкту, ну, крім проєктної документації, ще треба ті матеріали, які сьогодні Олег Григорович доповів. Дякуючи вам, тобто ви почули, побачили, що є ще деякі питання, які можна було б допрацювати і доповнити ту проєктну документацію, яку ми розробили. Ну, так, коротко. Дякую. Так, питання, так, давайте цю тему обговорювати, так, тему. Прошу, у нас також такі питання виникають, ми зараз проходимо процес проєктування в замковій каплиці. І от у мене питання. Скільки стадій ви це проєктування були і на якій стадії ви погоджували з Мінкультури? Ми проходили окремо дві стадії проєктування. Дві я маю на увазі затверджувані стадії. Перша стадія – це протиаварійні і консерваційні роботи робочих проєктів. Це була одна стадія, яку ми погоджували Міністерство культури України і проходили експертизу державну, центральну. А якщо ні, це було по протиаварійним роботам, це було
аварійні є робочі? Ну є, але оця конструктивна схема, в принципі, так? Перекриття все пішло не подалі, то ви на свою відповідальність. Так, да, так, да, ми взяли на свою відповідальність. Ми розробили цю перекриття на стадії протиробітних робіт з урахуванням і подальшої вже експлуатації постійної схеми. На першому етапі ми спочатку розрабатували, що ми зробили. Ми захищали її як постійно. Як постійно, але так вже робили. Концептуально, перші чергові роботи, вони бажали, щоб вони повністю відповідали майбутньому проєкту реставрації. Спочатку, коли ми знайомилися з об'єктом, були думки, були у нас сперечення з замовником дуже великі, що нам треба порядку консервації об'єкту, треба обов'язково виконати тимчасовий етап на крилі. Його винести все сміття, робити підтримуючу конструкцію для того, щоб підтримати постійно, яка ще не впала. Потім закрити той отвір, який після того, як впала західна стіна, тобто закрити цей периметр, ну, закрити вікна, проінжектувати всі тріщини і зробити підтримуючі конструкції під ті перемички і інші отвори, які знаходяться в аварійному стані. Оце, в принципі, обсяг першочергового готування перемички. Але одним із головних питань вже було покриття. І от замовник з першого дня наполягав на тому, щоб покриття було виконано з конструкції, який збережувся потім і на проєкт повної реставрації. Тому ми прийняли такий, як кажуть, напрямок руху і було підтримано Міністерство культури, погоджено, і експертиза нас підтримала в цьому. Ми розробили робочий проєкт, тобто робочу документацію на ці фірми покриття одразу було зроблено. Наступним великим таким обсягом проєктних робіт це було проєкт і робоча документація. Тобто проєкт, як затверджували на старті, без ескізного проєкту. Ми писали в реставраційному завданні так, що ескізний проєкт в складі проєкту. Чому? Тому що, скажімо, ДБН на загальне проєктування, він не передбачає такої стадії, як, тобто є проєкт, затверджувальна частина для робочої документації. ДБН на реставраційній роботі є ескізний проєкт, потім є проєкт і робоча документація. Тобто для того, щоб поєднати ці питання, було розроблено в умовному експертизі, що та частина, яка показується або розробляється в ескізному проєкті, вона автоматично розробляється в межах проєкту. Це було підтримано, захищено, отримало висновок експертизи і все. І потім зробили робочу документацію. Добре, добре. Ще питання, пропозиції. Давайте, щоб ми наробили якісь, як кажуть, певну частину матеріалу для того, щоб ми деталі і розвивали нашу концепцію музеїфікації, ну і концепцію, чи продовження концепції, а вже продовження реставраційних робіт. Зрозуміло, що в кожній фільмі не так ще багато питань, але я думаю, що Іван Бережанов зведеться на наш досвід, зведеться на наш досвід, щось для себе запозичити, а ми будемо дивитися, що у вас запозичити. І дійсно, я вважаю, що все ж таки, колись той проєкт цього маршруту Синявського, так він колись працює, і ми будемо приймати групи, які будуть їздити саме по добрах Синявського, по цьому маршруту. І я думаю, спільно ми будемо приймати цих людей, розповідати про особливості кожного з їхнього там, господарського ключа чи кожного добре. А от ще одна агентура, я прошу вибачити, агентплан в складі проєкту є агентплан. Як розділ, всі розділи є. Бо я так співставляю, вона розробляла, розуміти, зараз на експертизі виникають багато питань. І от такі конкретні питання у нас. Саме короткий путь і питання. Тобто воно дуже складно було. Так, я не думаю, що може бути можна. Звертатися до правильних путів. Тобто повертається, що правильно зробили завдання на проєктування. Ми по стабільності пішли трошки не так, і зараз експертизу є запитання. Дякую. Добре, я думаю, що в нас час поспілкуватися за іншим до столу. Я всім дякую за участь. Дякую, Олександр, всі разом. Я ще раз. А ще.
це не місія. Так, це одна місія. Чекайте, закінчити. Порядку співпраці. Олег Григорович, я вас щиро дякую за запрошення і приємно, що в такому гарному товаристві ми послухали таку змістовний семінар. Я думаю, що і побачили об'єкт в цілому і гарну екскурсію. Я вам щиро дякую. Дорогу таку картину, це Дирижанський замок, який він колишній, трошки не в такому стані. Це картина нашого місцевого художника. До речі, цей художник Олег Шуклер. Логотип до 200-річчя Шевченка, це він переможе з того логотипу, що як святкували на 200 років Шевченка. Так, так, так. Він цікаві картини малює з подвійним змістом. А, ну я бачу мастерство. Я працював і тільки що в Барселоні мав виступ. Так, так, дуже, дуже цікаві. Прошу все. Дякую. Запрошуємо до нас. Так, так, дуже просяться добратися. Та пані Іна теж вам привезла подарунок. Або послали кошту в неї, бо не знаю, чи... З Харкова. Я прошу найстрашніший голодомор. Дуже вам вдячна за збереження пам'яті цього історичного періоду. І участі в збереженні цієї пам'яті такого видатного митця, художника Маска. Ми свого часу у 2007 році опублікували його шедеври, якими багата Хмельниччина, вони на майданах, там у театрах дитячих стоять його скульптура, така от з металу, металева, зі труби, там каналізаційні труби, вона сьогодні кола, там усе збирав, такі шедеври будував у Хмельницьку. Дуже вам радий все побачити своїми очима. От. А я як засновник цього журналу, главний редактор, дизайнер, разом от таку пам'ять зберігаю. Дуже вам дякую за збереження у вас пам'яті Мазура. Ви знаєте, що Іна Валентинович зробив таку книжечку про слово Мазура. Я думаю, що ваша стаття в подальшому буде доповнена на наступному виданні. І ще хочу один момент за організаційний зробити. Петро Михайлович привіз договір. Це про закупівлю, робіт за бюджетні кошти. Державний торгово-культурний заповідник Межидич та товариство з обмеженою відповідальністю «Уютний дом» предмет договору. Підрядник зобов'язується впродовж 2017-2020 років виконати роботи, зазначені конкретно кошторисні документації, що виготовлена на об'єкт реставрації палацу 16 століття, пам'ятка архітектури національного значення, охоронний номер 764-1. А замовник прийняти оплатити роботи. Ну, я думаю, що ми з задоволенням при вашій присутності підпишемо цей договір. Да, знаєте, як верифікація, чи як вона називається цього моменту. Залишний момент. Хто пише? Ні, я це все говорю. У мене своя. Які копачки знає. Задоволення. Підписую, але початку не ставлю. Хотя я так вже зараз прийняли рішення, що початку не буде скоро. Там протоколи треба такі секретарні гарні, ще зробити. Ми ж не просто захотіли, ми все як положено. Часто ви просто.
І гарно пройшов тендер, гарні були пропозиції, і я думаю, без всяких заперечень, без всяких зауважень. Ну, так. Ні, це раз. По попередньому дні. Все, я це вже потім. Нарешимо це символічно. Ми побачимо завершення, як і сьогоднішнього форум. Все, з надією на подальшу гарну співпрацю з вашого благословіння, як кажуть, підтримки нашої обласної ради і надіємося на фінансування із Києва. Надіємося на фінансування з Києва. Я вам, звісно, вдасться, але депутатський корпус підтримує розвиток нашого розповідника. І я думаю, що ми розмову продовжимо вже в іншій залі. Прошу прийти прямо через етнографічну залу до наступного. І там продовжуємо розмову.